За першість у фіналі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги області боролися учні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з Нетішина і команда «Патріот» з Кам'янця-Подільського. Команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Нетішина у нас вже старожил даних змагань, то команда «Патріот» з Кам'янця-Подільського лише другий рік приймає участь у нашій дитячо-юнацькій футбольній лізі і вже досягла цих певних успіхів. На полі футболісти 2002-2003 року народження, які не вперше беруть участь у футбольній лізі. Я брав участь ще в минулорічній грі в півфіналі, але ми програли в півфіналі. Ми дуже-дуже багато займалися і зимою, і осінню. Старалися всією командою. У нас були посилені тренування перед фіналом. Хлопці всі ходили, бо мав бути певний результат, там поставили, яким мали вибороти його, перше місце. Готувалися поступово. Ми лише другий рік беремо участь в чемпіонаті області і вже от на сьогоднішній день вже мали змогу зіграти у фіналі. Минулого року ми навіть не вийшли з групового етапу, а сьогодні вже, скажімо так, прогрес є. У нас підготовка ще відбувалась з минулого року. У нас було перше коло, де ми пройшли без поразок. І вже починаючи з весни, ми пройшли навчально-тренувальні збори і потім почали чемпіонат. З рахунком 2-1 виграла команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з міста Нетішин. Переможці мають змогу у наступному році брати участь у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких футбольних закладів. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.